Розвідка, антитерористична діяльність, суспільна безпека – це далеко не всі напрямки діяльності спецназу. Мужні, безстрашні та відчайдушні – саме вони стали героями непересічного проєкту «Служу українському народу і спецназу». В більшості випадків це і дуже ідейні люди. Воно в крові, мабуть, з дитинства закладено когось захищати. І, повірте мені, попасти в ці підрозділи потрібно, ну, попасти не просто так. Тобто потрібно пройти певний відбір, відповідати певним критеріям, як фізичним, так і психологічним. Тому що часто ті завдання, які ставляться, і навіть ті тренування, які відбуваються, вони відбуваються на грані таких людських можливостей. Показати через фотографії хоча б частину історії та життя підрозділів спеціального призначення та популяризувати військову службу серед молоді – основна мета фотопроекту. На світлинах – фрагменти підготовки підрозділів та штурму об'єктів, виконання завдань у повітрі, морі та на суходолі, а ще – перемоги, нагороди та багато інших цікавих моментів. Доступні підрозділи ми можемо бачити або на якихось парадах, або на інших виставках, то щоб силовики не те, що показували своє обличчя, а показували своє, ну, те, чим вони займаються, це настільки, ну, для мене, як для цивільної особи, як для жінки, настільки відкриття і рідкісна річ, що це просто, ну, неймовірно. Я вважаю, що і від мала до велика цю виставку мусять подивитися, ну, якщо не всі, то дуже багато людей. Подальша доля фоторобіт ще до кінця не вирішена. Проте у планах організаторів виставити світлини на благодійний аукціон. Зараз підбирається ряд дитячих будинків, де є діти загиблих працівників правоохоронних органів. І якраз ці кошти, які будуть реалізовані з продажу цих фотографій, вони підуть якраз на цілі саме цих дітей і саме цих будинків. Гості виставки пересвідчились, що робота військовослужбовців спеціального призначення – це завжди екстрим, ризик та відповідальність за долі інших. А надійність, витримка, чоловіча дружба та бойове братерство – це стрижень їхньої діяльності.